Купівля житла – справа непроста. Де вигідно придбати квадратні метри, чи є розвинута інфраструктура, наскільки якісним та безпечним буде життя в новій квартирі. Але основним залишається питання – обрати первинний чи вторинний ринок нерухомості. І без експертів тут аж ніяк. Перш за все, сучасного власника квартири цікавить не лише площа та дах над головою, але й безпека, комфорт і продумана до деталей концепція самого проєкту житлового комплексу. Однозначно, ми б рекомендували інвестувати у первинну нерухомість, так, оскільки первинна нерухомість, вона дає нам ширший спектр, цікавіший продукт. Однозначно, ну, тобто ми спостерігаємо, що у 2024 році клієнти почали звертати на концепцію проекту. Їх цікавить більше бізнес-клас, так? Це мають бути продумані, гарні комплекси з усією інфраструктурою, з наявністю сервісу, і що дуже важливо, з наявністю підземного паркінгу з укриттям. Оскільки саме наявність підземного паркінгу прямо впливає на інвестиційну привабливість квартири. Провідні львівські експерти-ріелтори зазначають, що сьогодні первинний ринок є найкращим вибором. Адже забудовники не лише зводять багатоповерхівки, але й створюють зручну та комфортну інфраструктуру. Однак не тільки в цьому перевага новобудов. Фахівці застерігають, що на вторинному ринку нерухомості дуже легко придбати кота в мішку, який лише додасть проблем у житті. Я би порадив на первинному купувати, а не вторинку, тому що за останні 3 місяці вторинка дуже різко зросла до гори, а новобудови ще також зросли, але не так. Безумовно, новий будинок, нові комунікації, нові люди, нові сусіди, все нове, нічого не ламається. В старому будинку купити квартиру – це лотерея. Ви витратили останні гроші на житло, а буквально через місяць починається все ламатися, розумієте? І вам потрібно ще вкладати, ще вкладати, ще вкладати. Немало важливим аспектом є фінансова складова. Якщо ви вагаєтеся, чи варто під час повномасштабного вторгнення вкладати гроші у квадратні метри, то спеціалісти у цьому питанні одностайні. Попри усі ризики, нерухомість залишається надійним вкладенням та інвестицією, особливо у більш безпечному Львові. По об'єктах, які ми продаємо, які ми купували з клієнтами до війни і під час війни, ми зараз їх продаємо і ми бачимо все одно високий заробіток з нерухомості. Тому я однозначно можу сказати, що варто вкладати в нерухомість. Львів є справді безпечніший, тому люди з усієї України, не лише зі Львова, вкладають свої кошти в нерухомість Львова. Ви вкладаєте гроші в квадратні метри і ви їх маєте. Ринок нерухомості невпинно розвивається, а попит перевищує пропозицію, тож спеціалісти прогнозують, що ціни на житло і надалі зростатимуть. Саме тому інвестиція в квадратні метри є справою вигідною та далекоглядною. Ми очікуємо подальший зріст цін, оскільки попит перевищує пропозицію. Щодо зниження цін на первинну нерухомість, то воно спостерігається лише в регіонах близьких до лінії фронту. І що стосується окупності квартир, так, то на сьогоднішній день окупність сягає 12-14 років. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «Правда тут», Львів.